Порошенко є фігурантом ну, кількох, якщо не багатьох кримінальних проваджень. Буквально на цьому тижні вже в Печерському суді розглядалася ще одна справа кримінальна. Це виглядає просто кумедно, навіть не варто якогось додаткового обговорення. Порошенко на сьогоднішній день є е, політиком з найвищим антирейтингом. Порошенко п'ять років свого президентства під патріотичною риторикою насправді приховував свої винятково меркантильні інтереси. Порошенко опиниться за гратами? Думаю, що так. Бажаю здоров'я всім, хто разом <світ> із нами на політека. Мій сьогоднішній співрозмовник це політолог Валентин Гладких. Валентина радий бачити. Добрий день, дякую за запрошення. Як настрій? Як завжди, позитивний. Супер, ну що, тоді будемо розпочинати з такої теми. Рада національної безпеки і оборони може розпочати розслідування, і вести санкції проти Петра Порошенка. Якщо будуть доведені його злочинні дії, про це сказав Олексій Данілов. Зокрема, він наголосив на наступному для нас. Ім'я не має значення, мають значення дії. Якщо Петро Олексійович вчиняв дії не на користь держави, то ми повинні з цим розібратися. А скільки ще треба часу, щоб розібратися? Я б пішов від зворотнього. Скільки треба часу для того, щоб розібратися, скільки <смі> треба буде, ну треба просто розуміти, що Порошенко є фігурантом ну кількох. Якщо не багатьох кримінальних проваджень, ну де відповідні органи здійснюють досудове розслідування. Ну, треба розуміти, що Порошенка не дві пляшки пива з супермаркету вкрав і його спіймали за руку під час скоєння там злочину. Що це доволі складні злочини, складним складом злочину, ну з дуже непростою доказовою базою. Ну плюс я говорив, ви можу ще раз повторити, що коли фігурантом кримінального розслідування є політик, ну то Докази і процедура мають бути бездоганними для того, щоб не було цього скавчання про політичне переслідування. Ну а наразі все, процеси тривають. Ну і той факт, що Порошенка ну наразі не засуджений. Ну, це ж не означає ну, ані те, що він винний, ані те, що він не винуватий. Це означає, що триває процес. Давайте не будемо забувати, що буквально на цьому тижні вже в Печерському суді розглядалася ще одна справа кримінальна, де потенційним фігурантом може бути також Петро Осич Порошенка. Це справа, яка стосувалася оборонних замовлень да, на кузня на рибальській і Богдан -Моторс, Да, коли міністерство оборони уклало угоди на отримання товарів і послуг у двох суб'єктів господарювання, ну які ну відверто афілійовані з п'ятим президентом України, коли він був президентом, причому ці суб'єкти господарювання надали товари і послуги неналежної якості. Да, але це ж нуськи це встановлюється експертизою. Це ж не так, все просто, ну що взяли зі стелі і далі. Ну вини чи ну, тут це то, ж не встановити чіткі дедлайни. Ну, їх не треба взагалі встановлювати, тому що ну, є кримінальний процесуальний кодекс, який встановлює да, певні дедлайни. Але ну. Тобто то, то. нехай роками розглядають, так. І ну якщо Ну, вини, як, вини, столичні, Ну, як роками? звичайно, а як інакше. Ну тобто, давайте тоді просто будемо як петілетку за три дні чи за три роки. ну, Це виглядає, мені здається, трохи кумедно. Або там давайте завершимо розслідування до чергової річниці незалежності. Тут турборежим точно не пройде. Тут, ну він недоречний просто, він не є потрібним. Ну тому що мета все-таки. Ну, кримінальних розслідувань це встановлення ну, винуватості чи невинуватості. а не я не знаю, там посадити Порошенка в будь-яку ціну. Такої мети ні в кого нема. Ми прагнемо до того, щоб стати правовою державою. Ну відповідно є стаття конституції, да презумпція невинуватості. Тому ну тут ми вже тут... проходили бандити сидитимуть. І бандити, і, і злочинний режим Януковича. Ми проходили і за п'ять років Порошенка фраза злочинний режим Януковича так і не набуло юридичного звучання так і залишилося метафорою, Цебто, ну ніхто із провідних діячів злочинного режиму Януковича не опинився за гратами ну, та згуст, й сам Янукович. Згуст Петра Олексійовича, це як мінімум дуже дивно звучало, тому що Порошенко працював вже в уряді Азарова, при президентові е, Януковича. І тоді, е, чи вважав він себе частиною злочинного режиму Януковича п'ятий президент Порошенко? Це питання. Тим часом, е, пане Валентине, чим займається у нас п'ятий президент Порошенко? Він відвів. Їде в українське місто Нью-Йорк, яке було Новгородським, аби встановити табличку. Будь ласка, зокрема, покажіть нам, як це все відбувалося, як Петро Олексійович встановлював табличку Нью-Йорк. А ми знаємо, що там президенти, які залишають свою посаду, вони там створюють інститути, засновують бібліотеки, викладають в університетах, читають якісь лекції. Чим займається Порошенко, встановлює табличку. Ну, більше того, пункт перший. Насправді, коли Верховна Рада України голосувала відповідний проект постанови, Порошенка не голосував, був відсутній. Ну, тобто, до цього рішення Верховної Ради замовляв України, табличку. Мабуть, десь вже замовляв табличку. Це один момент. Другий момент, ну наскільки я знаю, ну у нас ці таблички встановлюють уповноважені органи, а не приватні особи, якої наразі є Петро Олексійович Порошенка. Тому ну, це все просто абсолютно безлуздий… Ну, п'яне зна це навіть не піар. Це просто якийсь перформанс мистецький, який свідчить про глибоку ідейну кризу ну, в лавах е симпатиків Петра Олексійовича Порошенка. Це все виглядає просто кумедно, навіть не варто якогось додаткового обговорення. Ну, нас ця... часто густо відбуваються певні перейменування міст, сіл, селищ, сел, але чомусь Петро Олексійович вирішив а, тут проявити да, Петро, село, Олексійович... тому що Нью-Йорк… Не знаю, тому що може він не голосував за цю постанову. Ну, можливо, він вирішив компенсувати свою відсутність під час е схвалення відповідного рішення Верховної Ради України тим, що принесе і поставить цю табличку. А це він можливо, да, можливо, так от спокутує провину. Ну, так само, як, мабуть, зараз буде ця в Верховній Раді е з приводу там е надання звання Героя України і Шухевичу, і Бандері. Ну, чомусь за п'ять років Петра Олексійовича Порошенка він не спроміг це зробити. Ну, мабуть, руки не доходили було, або з Медведчуком просто не погодив, я не знаю. З Путіним не встигли вони це питання обговорити. Ну тому ну, це все виглядає дуже кумедно, ну і це немає ніякого політичного змісту. І я бачив ще одну фотку, де він е, ручкається з е, цим. Керманичем, керманич, колишньої України ручкається з керманичем е, цього прохотягу. Ну, бачили, да ну там неправда на справді на електриці. Працює да це інтерсіті. Ну машиністи. Ну виглядає дуже помешку. Привіз. Не, Петро Олексійович, він же у нас. Ну, я е думаю, що так, да, він еволюціонує. Еволюціонує в правильному напрямку. Не здивуюся, якщо замовивши коли собі голову, побачу Петра Олексійовича Порошенка, який ну, працює в службі доставки. Я думаю, що це логічний напрямок. Дауншифтинг, тобто це все прекрасно. Ну, я, але ну я не знаю, ну просто є проблема. Він здається втратив здатність подивитися на себе ну, очима стороннього спостерігача. Ну, не свого симпатика, не свого ескорту. Ну а просто хоча б нейтрального стороннього спостерігача. І як все це виглядає ну в очах… Як, як це збоку виглядає? Так я просто я кажу, і це виглядає. Ну от, ну що ну я, я не знаю, Мен, здається, що Зеленський з 95-го кварталу пішов у президенти, а Порошенка зараз пішов з президентства в 95-й квартал. Ну але результати, м'яко кажучи, залишають бажати кращого Порошенка, бо це вже ну це карикатурно. Тобто, це не стільки смішно, скільки просто карикатурна. Ну, карикатурно і недолуго. Безглузда. Головне, безглузда. це, головне, це так. безглузда. Тобто я просто не розумію, ну, які результати ну, це може ну, позитивні йому дати. Я не знаю, йому видніше. Е, ну, він ж у нас живий пам'ятник, він ж у нас п'ятий президент. Ні, Я вам скажу як, так. Е, так, знаєте, мені історія е, з Порошенком нагадує, колись Маяковський відвідував Париж і закохався там в Тетяну Яковлєву. Ну, Він проплатив якомусь квітковому магазину, щоб їй постійно приносили квіти. Ну от він вже помер, а квіти все ще приносили. Ну, от мені здається, що Петр, е, вже е, на могилі, де похований політичний труп Порошенка, вже квіти не ростуть давно і трава не росте. А парахоботи досі туди носять штучні квіти. Але наголошую, штучні квіти вони з одного боку не в'януть. А з іншого боку, вони є штучними. Тому ця, ця ну, сьогоднішня кампанія Петра Олексійовича Порошенка політичного трупу, і його симпатиків, які носять йому на могилу, ну вони виглядають просто ну, реально як якісь фантасмогорія. Але і політична могила може порости бур'яном. Рухаємося. Ну, далі. бур'яном вона вже поросла, але штучні квіти порохоботи все одно носять, тому що вони ж, мабуть, вже проплачені ще, коли Петро Олексійович був ну, живий. робота. У пороху така робота рухаємося далі. Тимчасова слідча комісія за результатами засідання 6 липня ухвалила рішення звернутися до СБУ з офіційним запитом. Чи мала місце спецоперація щодо Вагнерівця? Низка присутніх на засіданні ТСК народних депутатів зазначили, що президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю на телеканалі 1+,1 підтвердив факт спецоперації. Проте голова цієї комісії а очолює цю комісію. Усім відома нам Мар'яна Безугла не взяла це до уваги та наполягала на запиті до СБУ. За її словами. Такий підхід гарантує об'єктивність та розслідування. ТСК також вирішила заслухати Порошенка на наступному засіданні. Комісії, яке має відбутися 16 липня, до речі, в день державного суверенітету України. А от Петро Порошенко. О, Після цього повідомив, що готовий прийти на засідання ТСК. Якщо питання вагнерівців буде офіційно включено до предмета діяльності цієї ТСК, а також має прийти і чинний президент Володимир Зеленський. А хто ще має прийти? Байден може повинен прийти, може Медведчук хай прийде, може Лукашенко? Хай прийде. Ну тобто мені здається, що ну, Петросич Порошенко скайпом трохи переплутав Лукашенко. ну свій статус ну в нинішній політичній моделі. Тому ну все це виглядає ну знову ж таки в тому ж самому контексті. Олексійович Порошенко намагається відчайдушно позиціонувати себе як опонент, провідний опонент чинному президенту України Зеленському. Тобто, але це виглядає дуже недолуго, як показують останні оприлюднені рейтинги. Не дуже успішно. Порошенко на сьогоднішній день є політиком з найвищим антирейтингом. Він здається, вже навіть у Медведчука цей титул відібрав. Ну, все ну навіть близько не наближаючись за рейтингами до чинного президента. А головне, що коли йому вийде йде про другий тур, ну то розрив знову ж таки набуває просто катастрофічних наслідків. А головне, ми вже неодноразово говорили: я не бачу просто за рахунок, чого е -е, Порошенко може збільшити свою електоральну соціальну базу. Ну, я розумію, за рахунок чого збільшує свою соціальну базу, та сама Тимошенко, Останні ці дослідження соціологічні це демонструють, що на 3% виросли. Це питання землі, це питання тарифів, це питання соціального захисту. Я розумію, за рахунок чого може збільшити свою базу, той же самий бойка. Та сама риторика Ві, е, мир, та сама риторика про соціальний захист. Ну а Петро Порошенко досі думає, що українці дуже переймаються вагнерівцями. Ну, якщо б зараз провели соціологічне питання, я думаю, що просто ну, відсотки 80 просто не знали би що. Це таке люди б запитали. Це? Хто це? Їм а просто не це? цікаво Це Це ніякого стосунку до життя українців немає. Це має значення винятково до тих, хто носить штучні квіти на могилу, де похований політичний е, труп по п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка. Ну от вони цю тему будуть далі качати, але вона нікуди не буде просуватися. Більше того, ну вже ж е, це настільки виглядає кумедно, що навіть. Е, цей представник Берінкети той заявив, що будь ласка, не використовуйте це в пропагандійських цілях, бо це є суцільне перекручування, ну суцільне викривлення. Ну та сама історія з тим же інтерв'ю зеленським ну, Зеленський не говорив про спецоперацію. В розумінні в якому цей термін вживають прихильники Петра Порошенка. Мова йшла лише про те, що в Білорусі були затримані громадяни Російської Федерації, які підозрювалися в тому, що вони брали участь у війні е, в Україні. І Зеленський, а потім служба безпеки України, офіційно зверталася до білоруського е, керівництва з вимогою видати цих людей українській стороні. Ну і Зеленський розповів і це про це не було таємницю. Звичайно, це не було таємниця. Пам'ятаю, я тоді коментував це навіть в ефірах. І перші, хто почав говорити про спецапарацію, це були російські ЗМІ. Це, це вони вкинули про те, що затримка вагнерівців е, в Мінську це була спецапарація ну, українських спецслужб. Ну, що, власне кажучи, підхопили потім оце, е, ті, хто носить штучні квіти на могилу п'ятому президенту да, е, політично. Ну, вони підхопили далі цю тему прокачують. Ну, це знаходить, мабуть, свого споживача. Мені знаєте, це все ну, когнітивний дисонанс це такий феномен да, Фестинга. До речі, він чи живий, що характерне. Я думаю, що скільки ж йому. Мов... Роки виявляється, ще людина жива, яка створила цю концепцію когнітивного дисонансу, і вона повністю пояснює поведінку ну симпатиків Олексійовича Порошенка. Якщо дуже просто, це теж класний мем. Є в інтернеті про те, що вони нагадують мені зараз е, прихильників Мавроді і МММ. Ну коли Мавроді закрили да, то прихильники МММ вимагали, щоб його випустили, бо вони були впевнені, що якщо Мавроді випустять, то він ці гроші поверне і навіть їхні е, статки примножить. Тому що їм було важко признати те, що їх кинули. Їм важко було признати, що вони дурні. Їм важко було признати, що ви їх обдурили. Ну, от і на сьогоднішній день вони досі не готові змиритися з тим, що Порошенка п'ять років свого президентства під патріотичною риторикою насправді приховував свої винятково меркантільні інтереси, які дозволяли збагачуватися йому його оточенню. І навіть плівки бігуса в цьому от. плані їм нічого не прояснили. Що до плівок бігуса, знаєте, останнім часом достатньо так активно себе позиціонує в інформаційному просторі Петро Порошенко, зокрема адвокати його, вирішили позиватися до Зеленського з вимогою визнати протиправним Приховування від суспільства, плівок Медведчука, та вимагають оприлюднити їх у первісному вигляді. Один з адвокатів Порошенка Ігор Головань заявив, що відео журналістів бігу з Інфо щодо телефонних розмов Медведчука, є цитую, керованою із президентського офісу акцією спрямованою проти основного політичного опонента Зеленського Петра Порошенка. Ох, фантазія! Ну от також все про що ми говорили вище. Ну Порошенко є опонентом Зеленського лише у своїй уяві, тому що навіть якщо ми подивимося на ті фракції, які є в Верховній Раді України, які є опозиційними, то і опозиційна платформа за життя. Має більшу чисельність, і Батьківщина так само набрала більше голосів на попередніх на парламентських виборах. Тобто, це третя за чисельністю опозиційна фракція у Верховній Раді України. Ну, чому він вирішив, що він основний опонент? Я не знаю. Якщо ми подивимося знову ж таки на соціологію ну, одного станку дати, що оприлюднена, то динаміку позитивно демонструє лише Тимошенка в зростання. Ну і про це я бачу, за рахунок чого, за рахунок чого Порошенка може там демонструвати в зростання. Я не знаю. Може він хоче позмагатися. В цьому вантирейтингу, ну так я думаю, що тут він змагається не з Зеленським, ну, а з Медведчуком. З і сам собою. Тобто, ну, собою. Тому це все просто, ну реально, ну це просто смішно навіть обговорити, бо це не має Ну Це все одно, що знаєте, це вже має і, і історичний інтерес винятково. Да? Тобто, це історія. Порошенко вже був двічі президентом України, як я вже говорив перший, і останній раз. Я думаю, що насправді він це прекрасно усвідомлює. І все, що він зараз оце робить, це абсолютно спрямовано не для того, щоб йти на президентські вибори чи тим більше їх виграти. Щоб не це просто е, ні, це для того, щоб е, і далі. Уникати покарання за скоєність за час свого президентства ну оборудки. Давайте скажемо так, да щоб не бути такими злочин, бо це вже ж таки така юридична категорія. Ну і плюс я думаю, що він хоче зберегти цю електоральну ну, якусь базу, яка дозволить, що в парламент покарання Порошенко чи не уникне? Думаю, що не уникне. І я думаю, що це е, навіть коли були оприлюднені ці плівки. Ну, Порошенко ж насправді знає, про що він говорив, з ким він говорив, як він говорив. І ці плівки ну, лише з неї. Меседж... Можна достатньо довго клеїти дурня і казати, ні, це не я. Ні, так ну мене про те. Він просто знає, йому показали, що записи є, що відповідно він же знає, про що він говорив. І знає, що там були розмови ще більш цікаві, ще більш делікатні. Ну просто їх ще не оприлюднили, а їх можуть оприлюднити. Тому я думаю, що той. Факт, знаєте, дуже комедно було ще читати. Що коли Зеленський дав інтерв'ю, нібито дружньому каналу, і це було компліментарне інтерв'ю. А Порошенко, який місяць мовчав після оприлюднення цих записів і дав інтерв'ю потім недружнім Те, каналам, п'ятому і прямий, це не було компліментарне інтерв'ю, да. Тобто одному з ведучих прямого каналу, це було якраз таке жорстке е інтерв'ю. Тому ну, слухайте, ну це все сплощене винятково політичної пропаганди. Ну політичну пропаганду ну треба знову ж таки інтерпретувати з точки зору її мети, ну а не з точки зору її змісту. А мета дуже проста. Ну, досягнення певних політичних цілей. В даному випадку це ну, збереження якоїсь репутації Петра Олексійовича Порошенка. Хоча зберігати там, як на мене, вже просто нема що. Бо образ Петра Олексійовича Порошенка як патріота ну, він просто розсипався і реанімація не підлягає. Порошенко опиниться за гратами? М -м не знаю, думаю, що так. Гаразд давайте будемо рухатися далі для української футбольної збірної вже відгомонів, скажімо так, чемпіонат Європи з футболу. Вилетіли ми від англійців, але тут ще є одна така тема спортивний з політичним забарвленням. Асоціація пляжного футболу України ухвалила рішення не відправляти збірну України з пляжного футболу на чемпіонат світу 2021 року, який пройде в Москві. Українська збірна посіла друге місце на європейському відборі до чемпіонату світу. Він проходив у Португалії і стала однією чотирьох команд Європи, які отримали право зіграти на турнірі. Замість нашої команди на турнірі виступить Швейцарія. А тут виникає питання: а чи варто було тоді взагалі брати участь у відборі, знаючи, що е, ну, цей чемпіонат пляжного футболу, чемпіон світу, відбудеться е, у Москві. Тобто наші спортсмени витратили сили, досягли певного спортивного результату, а потім сказали, ні, гімн України в Москві не лунатиме. Ви нікуди не їдете. Нічому. Ну, може, варто було б якраз, щоб він там лунав. Ну, це один момент. Другий момент, чи варто було брати у відборі? Ну, варто було брати у відборі. Ну, Тому що відмовитися можна лише від того, що в тебе є. А відмовитися від того, що в тебе нема, це завжди таке блюзнірство і трохи ліцемірна позиція. Тобто, ми здобули право виступати і відмовилися від цього права. Це принаймні якийсь жест. Ну тобто, на мою думку, це хибна позиція. Ну, Маці на увазі відмовлятися. Ну, але відмовитися брати участь ну, від Відборі, ну це було б ще гірше, да? тобто, тому що ви ви спочатку потрапити маєте на чемпіонат, а потім вже від цього відмовлятися. Тому ну плюс давайте ж не будемо забувати, все одно є рейтинги, да? тобто, є певні санкції, які можуть бути вжиті проти тієї чи іншої національної федерації. Це ж не ну, так все просто. Тут е, є багато е, суто формальних ще наслідків, які можуть це потягнути. Крім спортивних, ну я вважаю, що варто було їхати і варто було на полі демонструвати ну, свою звитягу. Тому просто тут... ще є таке поняття як спортивна мотивація. як Це може відобразитися на самих спортсменах, тому що ну для багатьох це була мета зіграти Безумовно. на чемпіонаті світу. І потім ви ці мети досягли і вас позбавляють, ну фактично мрії, можливості там, Так, так виступ... я погоджуюся. Ну я просто дивлюся на цю ситуацію, якраз очима ну учасників змагань. Ну і так, да, це нагадую там Олімпіаду 1980 року, а потім Олімпіаду 1984 року, да, коли відповідно бойкотували протилежні табори ну, з політичних міркувань. Мені здається, що це не найкращий спосіб ну, досягати. Ну і що далі? Що ми цим досягли? Просто мені сказали, яку мету ми досягли в такий спосіб. Ну, відповідь є очевидно. По суті, ну ніякої, окрім як самі себе позбавили ну, можливості ну, знаю. позмагатися Чесно. і щось От, там а, здобути. В цьому контексті <кхів> цю новину прокоментував. Євген Левченко, це колишній гравець національної футбольної збірної, а нині футбольний коментатор на одному з телевізійних спортивних каналів. Він сказав таку от думку: а якщо збірна України з футболу на Євро 2020 мала би зіграти no. футбольний поєдинок у Санкт Петербурзі, no. а ми би також відмовилися б абсолютно правильно, ну зауваження, абсолютно слушне. Я вам скажу більше, я свого часу навіть грав у вищій лізі з пляжного футболу у Києві. Тому ну, цей спорт не, не те, що мені не чужий зовсім. Я грав дуже, до речі, потім вже пізніше з людиною, яка також грала за збірну України з пляжного футболу в одній команді вже в іншому турнірі. Я прекрасно розумію, що яких зусиль вартує досягнення такого результату. Ну і просто взяти так, от, позбавити, зробити. Фактично розчарком. Пара. Красивий красивий. Ви жест йде. зроблений чужим коштом. Я би це так е назвав. А Головне просто я розумію би, якщо були б якісь. Практичні результати практичних результатів немає, Виникає запитання, на запитання, робити те, що абсолютно жодним чином не дошкуляє ну твоїм опонентам, але дошкуляє винятково так, тобі. Тобто Це нагадує історію дуже... на зло бабушки тморозі У нас дуже непогана е збірна з пляжного футболу. Ми посідали певні призові місця на чемпіонаті так. світу і на е чемпіонаті Європи. Хто знає, якщо б виграли у Москві, Ну, Стали б чемпіонами світу. Та, тут, ну, Серйозно нема навіть про що говорити. Ну, тому що ну. Це, ну, для мене, наприклад, це не є. Питанням взагалі дискусійним. Ну, це хибний підхід. І я вам зараз назву безліч інших е, випадків, коли насправді ну, і українські спортсмени беруть участь у змаганнях, які відбуваються ну, в, в тому числі в Російській Федерації. Давайте додаємо історію з Косова, наприклад. Да, коли також футбольна збірна мала грати, оскільки Косово України не визнається. Ми грали на на нейтральному полі. На нейтральному полі. Ну, там є дійсно дискусійне питання, але грали. Ну і ну тут просто ну, реально Ну росіянам від того нічого не стало не стало гірше. Ну від того, що українці відмовилися їхати на чемпіонат світу ну, з пляжного футболу росіянам гір, гірше нашим не стало. Грацям, наприклад. Без умовна пане Матена, дякую вам за цю розмову, за це спілкування. Валентин Гладких, політолог, був гостем студії політека. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей.